Окупанти цієї ночі обстріляли Миколаївщину. Під приціл рашистів потрапили Широківська, Інгульська і Березнегуватська громади. Там пошкоджені приватні будинки і фермерські складські приміщення. Чи є жертви через ці нічні обстріли, розкаже наша колега з Миколаєва Наталя Приходько. Вона зараз на зв'язку зі студією. Наталю, вітаю тебе. Тобі слово для подробиць. Катерина, моє вітання із прифронтового Миколаєва. Хочу сразу сказати, що станом на 15.00 внаслідок нічних обстрілів в нашій області на Миколаївщині і травмованих, і загиблих, на щастя, немає. Втім, значні є руйнування. Спочатку розкажу, яка ситуація була в самому обласному центрі цієї ночі. У нас лунала повітряна тривога лише один раз, і від ранку до цієї години у нас повітряної тривоги не було. На щастя, у нас тихо. Чого не скажеш про ситуацію на Миколаївщині? Ми зараз бачимо наслідки нічних атак ракетних на Березнегуватську громаду. Там у ці ракети вони поцілили у приватні будинки, у сільськогосподарські складські приміщення. Там руйнування величезні. І ще хочу сказати, що правоохоронці також зранку нам повідомили про те, що вони не зафіксували, а зафіксували, верніше, такий злочин, як злочинна група. Це двоє чоловіків. Вони влаштували отакий бізнес. Вони брали гроші, це долари, за чоловіків призовного віку. Давали їм довідки про те, що вони можуть виїжджати за кордон. І сьогодні правоохоронці нам надали коментар з цього приводу. Я вибачаюсь. Коментар з того приводу. Давайте послухаємо, що нам сказали правоохоронці. За 4 тисячі доларів США мешканець Миколаївщини разом із своїм товаришем з Одеської області допомагали чоловікам перетнути державний кордон України. Слідчі обласного управління разом з співробітниками СБУ Миколаївської області та за процесуального керівництва обласної прокуратури встановили організаторів та припинили злочинну діяльність вказаних осіб. Зловмисники шукали клієнтів, готували їм документи, відповідно до яких вони за станом здоров'я були непридатні до військової служби. Ці послуги коштували 4 тисячі доларів США. Правоохоронці затримали одного з фігурантів саме після отримання винагороди за свої послуги та передачі пакета документів для перетину державного кордону України. Іноземній валюті, так? Так. Звідки у вас грошові кошти, долари США в сумці знаходилися? Військовий квиток, довідка ВЛК, не знаю. Наразі двом учасникам злочинної групи слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Безпакет номер. Щодо обстрілів хотіла уточнити, миколаївські правоохоронці у такій зведеній статистиці за добу нам повідомили про те, що вони зафіксували понад пів тисячі звернень від громадян, і майже всі вони стосувалися наслідків у цих обстрілів. Правоохоронці продовжують фіксувати усі злочини Російської Федерації, агресії Російської Федерації проти нашого українського народу. І також хочу додати до сигналів повітряної тривоги. Вони наполегливо просять і містян, і жителів обласного центру, і жителів області не нехтувати правилами двох стін, правилами повітряної тривоги. І краще перечекати цю повітряну тривогу десь у приміщенні, ніж потім травмуватися і, не дай Боже, загинути від цих обстрілів. Студія. Дякую тобі, Наталко. Дякуємо і ще окремі вітання від редакторської групи твоєму чудовому коту. Наталка Приходько з Миколаєва. Там один раз лунала повітряна тривога, в місті обстрілів не було, але от в Миколаївській області, на жаль, було гаряче.